Власна марка, ну, справа ініціював створення марок тернопільський історик Сергій Ткачов, який вивчає події Першої світової війни. Зараз такі часи, що громадська ініціатива може йти попереду державних інституцій. Якщо Україна не спромоглася за 4 роки від 14 до 18 року якось нагадувати про події Першої світової війни, жодна державна інституція цього не зробила. Укрпошта сьогодні тільки проводить погашення, спецпогашення конверту в Києві, який присвячений 100-річчю закінчення Першої світової війни. І, власне, для цього ми і готуємо такі зустрічі, проводимо різні заходи. І, знов-таки кажу, надолужимо те, що не роблять державні інституції. На цих шести марках зображені українці, які отримали вищі військові нагороди за участь у Першій світовій війні від шести країн – Великобританії, Німеччини, Австро-Угорщини, Румунії, Туреччини і Франції. На марці Пилип Коновал народився на Хмельниччині, брав участь у Першій світовій війні у складі канадських військ, нагороджений орденом Великобританії. Іван Косак був старшиною українських січових стрільців, нагороджений орденом Австро-Угорщини. Осип Ковшевич був комендантом у Бережанах в час Першої Західноукраїнської Народної Республіки, нагороджений орденом Німеччини. Микола Коваль-Медзевський був генералом армії Української Народної Республіки, відзначений орденом Румунії. Володимир Сальський також був генералом армії УНР, нагороджений орденом Франції. Осип Букшований, командант легіону українських січових стрільців, отримав орден Туреччини. На жаль, не вдалося на цих марках розмістити людину, яка була українця, який був нагороджений Георгіївським хрестом під номером 1, Юхима Чорного Ковальчука з Волинського села Мощаниця. На Україні зараз діє закон про заборону георгіївської стрічки. Хоча цей орден не підпадає, тому що він до 91-го року, і, по-перше, кольори цього ордену абсолютно не відповідають тим кольорам, які привласнила собі, так мовити, група злочинців, я їх називаю не інакше. Вони використовують помаранчево-червоний колір, а на тих георгіївських стрічках Першої світової війни був жовто-чорний. Ну, але ми маємо виконувати закон. Блок марок розміщений на фоні зображення бою на горі Лесоня. Ескізи для марок намалювала художник-графік, історик Марія Юрчак. Роботу виконала за тиждень. Складність полягала в тому, що фотографії старі, поганої якості, такі, які були доступні. З них треба було цю портретну схожість вибрати. І були навіть такі моменти, що Володимир Сальський, він був на одному знімку зображений в одній формі, але він свою нагороду отримав тоді, коли він воював ще в російській армії. Треба було перемалювати цю форму, щоб вона відповідала історичній дійсності. Ці марки не державні. В обігу Укрпошти їх немає. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.